здоровим! В Острозькій академії модно. Сьогодні студенти та викладачі Острозької академії зібралися на загальноуніверситетській зарядці, приуроченій до Дня фізичної культури і спорту. Сьогодні традиційно вже у 8 відбулася акція «Спортивний ранок», на яку прийшло дуже багато студентів, а особливо першокурсників. Для них такий захід – це новинка. Я вважаю, такі заходи необхідні для виховання здорової нації, хороших студентів. І такими заходами має пишатися академія. Здоровий спосіб життя пропагується в Острозькій академії з першого дня її заснування. Це вже стало своєрідною візитною карткою університету. Також у виші навіть існують спеціальні премії та гранти для студентів, які ведуть здоровий спосіб життя і займаються спортом. Завжди вдячні нашим канадійським друзям, які започаткували ще з дня зародження Острозької академії, гранти за здоровий спосіб життя. Я зараз не буду говорити суму, яка еквівалентна в доларах, але це досить достатня сума, щоб підтримати студентів. Викладач кафедри фізичного виховання і спорту Олександр Марченко зазначив, що студенти Острозької академії демонструють не тільки високі досягнення в навчанні, а й у спорті. Я б хотів би, щоб, звичайно, студенти якомога більше приділяли увагу своєму фізичному стану, бо на даний час у нас і в Україні, і в загальному трохи незадовільний стан, фізичний стан взагалі населення. Так що запрошую всіх студентів брати активну участь в спортивно-масовій роботі, яка буде проходити в академії за підтримки кафедри фізичного виховання. Загальна ранкова зарядка розпочалася із розминки у вигляді фітнес-шейпінгу, а закінчилася руханкою з технічними елементами футболу, баскетболу, бадмінтону, степ-аеробіку та силовими вправами на брусах і перекладинах. Студенти вважають, що така спортивна програма допомагає активізувати розумову діяльність і налаштувати себе на успішний робочий день. Олексій Костюченко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.